Уперше в історії лікарні Мечникова її співробітник отримав почесне звання члена-кореспондента Національної академії медичних наук України. Ним став професор-практик, керівник клініки травматології та ортопедії Олександр Лоскутов. З відомим на весь світ хірургом, який у прямому сенсі слова поставив на ноги сотні людей та з його пацієнтами, поспілкувались деталі. Пацієнтка на цьому столі – одна з сотень, кому пощастило потрапити до рук професора Лоскутова. Операція з протезування колінного суглоба дозволить жінці нормально ходити. Нещодавно для неї була велика проблема навіть спуститися з четвертого поверху. Через два дні вони починають ходити, там туалет, бытові діла. І постепенно відновлюють рухання. Через п'ять суток об'єм рухання буде відновлений, практично як в нормальному суставі. Лілії Давидівні 78. Рух для неї – саме життя. Воно майже обірвалося після падіння у дворі. Перелом шийки стегна прикував жінку до ліжка на 2 місяці. Після старань ортопедів Мечникова тепер це лише неприємна згадка. Я почала вставати, я почала постепенно ходити по поки по палаті. Ще недавно перелом шийки стегна після 60 означав майже смертельний вирок. Не стільки від перелому, скільки від наслідків лежачого способу життя. Зараз операції з протезування та застегнового та колінного суглобів у Мечникова поставлені на потік. В клініці ортопедії та травматології больниці Мечникова за прошедший рік осуществлен настоящий прорив в області применення високих технологій. Виконано більше 300 операцій мирового уровня. Отримання звання члена-кореспондента професор Лоскутов вважає заслугу всієї Мечниковської клініки ортопедії та травматології. Особливо важливо те, що почесне звання отримав хірург-практик. Мені прийшлося пройти соревнування з директорами двох головних інститутів ортопедії та травматології, виграв цей конкурс. Ну, оцінюється та робота, яку ти виконуєш за всі роки. І наш регіон дійсно, він був во всі роки флагманом. В Україні щороку проводять майже 45 тисяч операцій з ендопротезування, більше 3 тисяч з них у Мечникова. У 2012-му професор Лоскутов обіцяє поставити на ноги у прямому сенсі слова як мінімум 300 пацієнтів з хворобами опорно-рухового апарату. Наталія Магда, Євген Дрозд. Деталі.